Дерусифікація бібліотек. З початку літа з Закарпатської обласної бібліотеки вилучили понад 6 тисяч книг. За таким результатом, за відносно короткий термін, стоїть кропітка робота кожного фахівця закладу. Оскільки наш відділ в основному зберігає наукову літературу за різними галузями, тобто у нас знаходиться в нашому в читальному залі література по історії, психології, політиці, економіці, релігії. І саме тому ми почали переглядати ці відділи. Спочатку книги російською мовою вилучили з відкритого доступу. Переглянули книги, які можуть нести якийсь пропагандистський характер, звернули увагу на книги, чи не несуть якусь національну ворожнечу, чи релігійну ворожнечу, чи є, можливо, можуть бути книги, які несуть якусь небезпеку. Також переглянули усі періодичні видання російською мовою та вилучили таку літературу. Загалом актуалізація бібліотечних фондів розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення Росії. З 2014 року заклад не отримував російськомовних видань. Тому фахівці радо зустріли ініціативу Міністерства культури та інформаційної політики та Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, які розробили методичні рекомендації щодо актуалізації бібліотечних фондів. Там був чітко вказаний перелік видань і видавництв, які підлягають обов'язковому списанню, тому що саме ці автори і ці видавництва підтримали збройну агресію Російської Федерації проти України. Тому нам в цьому плані надзвичайно стало простіше. Але це не значить, що ми списуємо абсолютно всю літературу російською мовою. Є багатотомні видання в кількох примірниках. Відтак, один екземпляр залишається у відділенні художньої літератури, а інший віддають у відділ зберігання основних фондів. За 1 січня 2022 року в Закарпатській обласній бібліотеці російськомовної літератури було близько 48%. Це йде мова і про літературу російської мови радянського періоду, яка знаходиться у нас в бібліотеці, в основному у підвальному приміщенні відділу зберігання основних фондів. Тому зараз створена робоча група, яка працює так ретельно, виважено з кожною книжкою. І тому ця робоча група працює буквально кожен день, для того, щоб виявити ту літературу, яка несе загрозу нашій незалежності, суверенітету нашої держави. Рекомендації Міністерства культури та інформаційної політики та Національної бібліотеки Ярослава Мудрого вийшли на початку літа. Нас це дуже підштовхнуло, тому що до того часу ми ще вагалися в тому чи іншому, адже є російські письменники, які пишуть російською мовою, але вони підтримують Україну і всіх своїх творах, і у висловлюваннях своїх. Тому тут стояло питання, ми вагалися так, чи вона підлягає списанню, чи її потрібно залишити, чи забрати її з відкритого доступу. Але коли з'явилися ці рекомендації, то відповідно чітко було вже видно, хто підлягає повному списанню і яку літературу потрібно забрати з відкритого доступу. Відвідувачі бібліотеки таку ініціативу підтримують. Зокрема, людям подобається популяризація української літератури. У нас дуже багато записано переселенців, і вони просять сучасну українську літературу. У понеділок ми отримали 188 примірників книг від Українського інституту книги. Ці книги були розподілені саме між тими областями, де дуже багато біженців-переселенців. Співробітники бібліотеки і надалі активно працюють над вилученням російськомовної літератури. Хоч роботи і менше, фахівці відповідально підійшли до цього питання і списали чимало літератури ще після 2014 року в рамках декомунізації. Книги іноземних авторів в російському перекладі передають до відділу книгозберігання. Науковці можуть працювати над дослідженнями та монографіями, взявши необхідні видання з цього відділу.